Хмельничани не могли забрати з моргу тіла своїх родичів. У чому причина? Їжа для перекусу школяра. На що варто орієнтуватися батькам при виборі продуктів для дітей? Планує втілити у життя свою давню мрію. Історія про бойовий шлях 22-річного військового. До Суспільного звернулась хмельничанка Тетяна Баско, яка разом із двома родинами та однією з приватних ритуальних служб кілька годин не могли забрати тіла померлих родичів. На час приїзду нашої знімальної групи після 16-ї години родини чекали дозволу від адміністрації. Тетяна Баско каже, родич вночі помер в міській лікарні і його тіло доставили сюди. Додає, померлий хворів на онкологію, тому до похорону готувались заздалегідь. Ми вранці принесли свідоцтво про смерть і просимо забрати тіло. Вони нам сказали в 3 години дня. В 3 години дня ми прийшли. Прийшло ще разом з нами ще, виявляється, 2 сім'ї, тобто у нас 3 сім'ї. 3 є померлих людей з міста Хмельницького. І нам кажуть, що не віддають тіла. Чому? Питання. Роздягнених не дають. Ну, кажу, вдягайте. Ви ж повинні, ось одяг у нас, ми готові, що вдягайте. Ні, ми не будемо вдягати. Якщо хочете забрати своє тіло, то йдіть особисто, дружина там, наприклад, дружина, йдіть, одягайте і тоді заберете тіло. Директорка Хмельницького обласного патологоанатомічного центру Лілія Синчишина так пояснює ситуацію із тілами померлих. Тіло може виїхати тільки одягнене. Все решта вважається наругою над тілом. Я надіюсь, це зрозуміло. Чому ви не вдягнули до сьогодні? Тіло було привезене вночі. Обов'язку одягати ці тіла у нас немає. Надайте можливість одягати ритуальній службі. Чому? Ритуальна служба. Немає підстав здійснювати на площі Державного патологоанатомічного центру свої платні послуги. Ми пропонуємо родичам, що ви берете речі і з допомогою наших санітарів одягаєте тіла ваших рідних. На це родичі померлих не погоджуються. Як ви можете, люди, забити горем, і ви відправляєте зараз одягати? Ви ще жінка чи хто? Після тривалих дискусій в кабінеті директорки рідні все ж йдуть і одягають тіла самі. А ритуальна служба очікує під дверима моргу. Заступниця директора ритуальної служби Олена Ваврищук говорить, її працівники мають право забрати тіло з моргу без одягу. Вони керуються наказом МОЗ про їхню патоанатомічну діяльність, так? Де не вказано те, що вони мають видавати тіло одягнути. Такого підпункту там немає. Натомість директорка патологоанатомічного центру Лілія Синчишина вважає, працівники ритуальної служби скористались горем людей в своїх інтересах. Вони сьогодні автори цієї затії. Тіло не може бути видане оголеним з морга. Вандалізм – це є неналежне поводження з тілом. Не маючи медичної ліцензії, вони зараз збираються оголювати тіла померлих осіб. Додає, її персонал не може сам одягати померлих, бо це не входить в їхні посадові обов'язки та не є платною послугою. Проте може допомагати рідним це робити безкоштовно. Директор ритуальної служби Микола Козловський говорить, він як підприємець має право на одягання покійника. Зареєстрований КВЕД відповідний 9603 – організування поховань і надання суміжних послуг. Цей клас включає, хочу наголосити, поховання та кремацію трупів людей або тварин, підготовку тіла для поховання або кремації, бальзамування та надання інших похоронних послуг. Тобто для поховання, підготовку тіла для поховання або кремації – це і є, розумієте, і одягання, і зберігання. Лілія Васильівна каже, вам треба ліцензію. Я її питаюсь, скажіть мені норму законодавства, наказ хоча б, де мені треба ліцензію? Ні, ліцензію на одягання не треба, це повний абсурд. Тому що, хорошо, людина помирає вдома, хочуть родичі самі вдіти, їм що, треба ліцензію? Адвокат В'ячеслав Тарадуда говорить, в правовій площині ця ситуація неоднозначна. Законодавчо ми не зустрінемо вимоги одягати тіло прямо в морзі. Такого немає. Єдина вимога – це коли наявна інформація про якісь вірусні захворювання, фактично, тоді з отриманням певних механізмів з метою непоширення інфекційних хвороб, здійснюються ті чи інші заходи.
Адвокат говорить, аби подібної ситуації не виникало знову, патологоанатомічний центр і ритуальна служба мають врегулювати це шляхом переговорів. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. 111 місць проживання облаштували для вимушених переселенців в громадах на Хмельниччині. Про це Суспільному розповів заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. За його словами, місця проживання облаштовують в приміщеннях, які громади не використовують за призначенням. Найчастіше – школи, які закрили через недостатню кількість учнів. Готуємо за допомогою міжнародних донорських фондів, за допомогою власних бюджетів територіальних громад, за допомогою нашого обласного бюджету. При необхідності, я думаю, що ми можемо вдвічі збільшити кількість внутрішньо переміщених осіб. Загалом від початку повномасштабного вторгнення на Хмельниччині кількість внутрішньо переміщених осіб зменшилась із 157 до 80 тисяч, каже Володимир Юр'єв. Це пов'язано з тим, що частина з них повернулась додому на звільнені території, додає чиновник. Комунальне підприємство «Електротранс» оновив систему керування під станціями, розповів Суспільному начальник енергослужби Сергій Ружицький. За його словами, донедавна тут використовували старе обладнання, яким користувалися 41 рік. Це великий стенд із світловими індикаторами та перемикачами, поділений на блоки відповідно до кожної підстанції, а також пульти керування на робочому місці диспетчера. По місті Хмельницькому 10 підстанцій. Наприклад, Раково, Гречане, ну, де проходить транспорт міський, електричний транспорт, там є тягові підстанції. Так? Оновили ми на даний час, ми оновили телемеханіку, ми оновили на більш сучасну граніт-мікро. От така телекерування за допомогою цих двох моніторів і комп'ютера. Ми можемо обслуговувати, робити підключення, переключення, відключення і контролювати, на якій підстанції є напруга, на якій немає. Як розповів Суспільному Сергій Ружицький, нове технічне обладнання обійшлося міському бюджету в 2 мільйони 260 тисяч гривень. Та говорить про переваги оновленої системи керування. При старій системі потрібно було посилати машину з черговим електромонтером на тягову підстанцію для того, щоб він зробив переключення. На даний час з допомогою мишки і комп'ютера ми робимо любі переключення з місця. Не потрібно нікуди виїжджати і ми не теряємо ні часу, ні затрат на техніку, на транспорт. Це прискорює реагування на при виникненні аварійних ситуацій, при виникненні будь-яких інших ситуацій. На посаді чергової електромонтерки Лідія Грицина працює 40 років. Відповідає за безперебійне постачання електроенергії в контактну мережу. При аварійних обставинах я зразу приймаю рішення. Мені ця система що допомагає? Я бачу лінію, на якій лінії, на якій підстанції, на якій лінії. В мене, аварійна обстановка. Лінія коли відключається? Коли або є перевищення електроенергії, перевантаження, або коли є коротке замикання. Тобто щось случилося, щось десь обірвалося, чи провід обірвався. Ну, там є різні такі, іменно пошкоджена контактна мережа. Хмельничанка Юлія нарізає маковий рулет і розкладає його в два харчові контейнери. Зверху кладе кілька бананів. Це перекус для її синів – 13-річного Дмитра і 8-річного Максима. Багато, каже Юлія, їсти дітям з собою не дає, вони харчуються в ліцеї, де навчаються. Вони в мене полюбляють випічку. Здебільшого я печу сама, але можу купувати в магазині. Також додаю фрукти, тому що це здоров'я дітей, і вони їх полюбляють також на перекусі. Максиму більше смакує випічка, Дмитру, який розповів, 3 роки займається футболом, фрукти. Банани, яблука, тому що нам тренер говорить, щоб їсти їх, і на тренування буде більше сил. Кожного дня кожна людина повинна мати 5 прийомів їжі. 3 основних – це сніданок, обід та вечеря, і 2 проміжних – це перекуси. Лікарка-діетологиня Хмельницької міської дитячої лікарні Ольга Проскурович розповідає 11-річній Катерині про режим харчування. Дівчинка говорить, що бере з собою поїсти до школи. Люблю брати свої якісь бутерброди, яблуко, виноград люблю брати. Ну, якщо зима або осінь, якщо холодно, то беру з собою чай. Так, в основному беру воду. Найбільше, каже Катерина, любить перекусити бутерброда за домашнім рецептом. Масло, тоненьким слоєм масла,
покласти авокадо і посипати солі. Їжа для перекусу школяра має бути поживною і корисною, каже дієтологиня Ольга Проскурович. Важливе місце тут займають овочі та фрукти і цільнозернові продукти. Є вироби, від яких варто відмовитися. Ні в якому разі не давати діткам там солодкі батончики, газовані напої, чіпси, продукти, які мають високий глікемічний індекс, адже коли дитина їх з'їдає, вона швидко поповнює запаси енергії, але піднімається в той час глюкоза і інсулін. Дитина начебто відчуває стрибок енергії, але буквально за півгодини стає голодною. Важливим є і оформлення їжі, і контейнер, у який її складатимуть, говорить дитяча психологиня благодійного фонду «Рокада» Олександра Левицька. Кольори мають дуже велике значення для дитини, і якщо вона буде бачити такі яскраві кольори, наприклад, жовтий, який піднімає настрій, так, або зелений, синій, який може дитину заспокоїти, це буде позитивно впливати на психологічний стан школяра. А також не менш важливо, щоб дитина відчувала гарний запах їжі. До збору ланчбоксу, каже Олександра Левицька, можна залучати і дитину, і разом фантазувати над оформленням їжі. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. 22-річний Віктор Мішков у квітні 2021-го пішов на службу до Національної гвардії України. Каже, його дід і батько також служили, тож він вирішив долучитися до війська. Повномасштабне вторгнення, розповідає військовослужбовець, застало його у Харкові. Як зараз пам'ятаю цей день, приблизно половина п'ятої ранку, 24 лютого нас піднімають по бойовій тривозі. Спочатку не вірилось, тому що ти сонний, ти взагалі нічого не розумієш, що відбувається там. Але от коли побачив винищувачі, коли побачив перші вибухи, то зрозумів, що це не сон. На першому бойовому виїзді окопувались під огнем артилерії, розповідає Віктор Мішко. Черкаська Лозова Харківської області. Як тільки ми туди заїхали, це буквально перші 15 хвилин нас засік дрон і по нам почала працювати арта. А ми заїхали, там ні позиції, ні окопів, нічого не було. І ми буквально годинки за дві викопали хоча б якісь позиції для себе. У Солодарі вперше стикнувся з м'ясними штурмами, говорить Віктор. Ми знаходилися на населеному пункті самому Солодарі, а вони просто в тупу йшли по полям, по посадкам. Це постійні штурми були, буквально там могла бути якась година передишки і все, потім знову штурм. Вони йшли. Ми відстрілювалися, вони поверталися, набрали ще людей і знову йшли. І так буквально так цілий тиждень було. Віктор був навідником автоматичного гранатомету. По піхоті так нормально працювали. Тому що було чутно, як наші командири дякують в радіостанцію, що от ти там добре відпрацював, що вони відходять. За словами Віктора, із Солодара їх військовий підрозділ на початку січня 2023-го перевели у Бахмут. Я заїжджав туди також як навідник АГС, але у зв'язку з тим, що людей все менше і менше, я пішов в піхоту. І буквально 21 січня ми вийшли на позицію, і все було добре, все тихо, але приблизно 10 години ранку почалися штурми. 21 січня, каже нацгвардієць, під час одного з ворожих штурмів він отримав поранення. Це приватний сектор, будинок, наша позиція, ми стоїмо, все добре, по нам почали прилітати РПГ у будинок, ми з моїм побратимом вийшли з будинку. І буквально виходимо з будинку, метрів 5 від нас стоїть, скажімо так, погана людина. І замість того, щоб нас стріляти, він просто запанікував і почав тікати. Побратим його вбив. Я повернувся назад в будинок, тому що я подумав, що можу із будинку вже залізати. Так і сталося. У будинку, говорить Віктор, метрів з 8 йому поцілили у голову. Одного я мінусував, а другий встигнув вистрілити. Після закінчення війни нацгвардієць Віктор Мішко планує втілити у життя свою давню мрію – служити у поліції. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.